саме головне – зрозуміти, казка серед нас. Ми живемо в раю. Ой, які гарнюні. Просто роблю красоту. Він каже, ні, ти не маєш права. Для чого ти там то робиш? Не повинно бути українця, що оце моє, отут я зроблю краще. А от там я зроблю гірше, то що це не моє, воно все наше. Тут будується Олімпійський центр парусного спорту. Більшість людей вам таки дякують. Ну, я вдячний за це. То, що якщо б не вдякували, то що руки опускаються. Вони повинні бачити, ради чого вони захищають нашу землю, ради чого вони живуть. Ми повинні побудувати рай на землі. Усім привіт! Ми з вами знаходимося в унікальному місці на березі Дніпра. Це вже не лише перлина нашого міста. Сюди приїздять люди з різних куточків України. У чому саме унікальність цього місця і завдяки кому воно функціонує, зараз дізнаєтесь. Знайомтесь, В'ячеслав Дідик – засновник яхт-клубу «Січ» і цього чудового місця. Пан В'ячеслав вже тут на місці. Добрий день, пане В'ячеславе. Дуже гарно тут на місці у вас. Це ви все для людей зробили? Ну як, і для себе, і для людей. Зробити приклад іншим, що наша держава, ми повинні її любити, кохати. Ми повинні вкладати в нашу землю, тому що це земля наших пращурів. Ну, тут величезна територія, я так розумію, що це ще не все і ще буде все, будівництво. Все. Скільки вже зараз є місця для цих забудов? Ви знаєте, такого у нас немає, там гектари там, чи що. Тут гідроспоруди, вони йдуть поштучно. Угу. Я кажу, як вони є. Ну, територія велика. Що ви побудували? І яка була мета? Це, в общем, у мене мрія – це дать своїм пращурам, своїй країні, своїй державі, своїй батьківщині, щоб то, що зараз така у нас війна тяжка, у нас гори, і щоб люди розуміли, для чого ми живемо. А ми повинні побудувати рай на землі. От Україна – це не просто назва. Україна – це де ти живеш? У краю, у раю. Розуміли? Клас. От це справді це справжнє українське, те, що ви відчуваєте. От нас, оце люди не кажуть за це. От треба думати, а що так, а не інакше. От я вам кажу, де ми? Ми не живемо на краю там якому-то, да? А ми живемо у краю, у раю. От тому така у нас назва. І такі ми гарні. Ми самі красивіші, ми самі вдалі, але ж, ну, всьому свій час. І тому ми робимо таку красу. Яхт-клуб «Січ» вже відомий на увесь світ. Тут немає ні замків, ні парканів. Рівненькі зелені газони, акуратно підстрижені дерева, бруківка вимощена усією територією комплексу. Та що тут казати? Краса, як на картинці. Аж не віриться, що усе це могла створити людина за свій власний кошт. Не заради прибутку, а для нащадків. У вас великі плани на декілька років? Чи ви це хочете швидше зробити? Ми б хотіли б швидше зробити, але де війна? Це будується за власні кошти, за кошти родини. Тому всі ми у всьому відмовляємося і вкладаємо в цю тілі. А родина як ставиться до того, що ви... Вони підтримують. Вони зараз, дружина в Україні, вона теж переймається, вона теж свою справу робить, вона вишиває, вона проєктує. Знаєте, як от, В'ячеслав – це тіло, а дружина – це душа. Я бачила, в неї такі роботи. Тому що тіло не може бути без душі. Ви доповнюєте один одного і робите цю землю прекраснішою. І ви теж вмієте малювати. Так, я закінчував художній коледж. Так вийшло, що в житті, що я була ж перебудова, і я пішов працювати не за фахом, треба було заробляти гроші. Залишити слід після себе і стати прикладом для інших В'ячеслав Дідик завжди був зірцем для своєї родини. А тепер його досвідом і бажанням творити прекрасне можуть скористатися люди усього світу. Саме головне – зрозуміти, казка серед нас. Ми живемо в раю, в краю. Ми не десь там, от ми їдемо кудись
на Мальдіви, на Балі, ну це коли до війни, да? Ми щось там шукаємо десь, але рай серед нас. Це правда. І ми повинні створити на своїй землі, щоб люди до нас їхали. Ви бачите, от заготовлено оце куче. Тут 25 кілометрів набережної буде, щоб ви розуміли. Ну, ви хочете, щоб це було так само, так. Чи щось буде там іще на тій набережній? Ні, однозначно будуть там, ну, головне, ще наповнення будуть, історичні. Тут буде свій музей, там буде головна будівля, як я сказав, що там будуть і... Етнокультури? Етнокультури, ну, от є в нас же Мінора. А це буде український центр. Ну, така і мрія така є. Не так давно яхт-клуб «Січ» став візитівкою не лише індустріального міста, а й місцем, куди приїздять з усієї України. Подивитися на розкішних павичів, погодувати гусей, насолодитися красою і побачити вільних, свободолюбивих українців. Оці всі гуси, вони як зимувати будуть? Павичі, де вони всі? Ні, а отак вони і будуть. По-перше, у нас все, що тут є, плаває, там літає, вони всі приближені до природних умов. І головне, що у нас символ України, тризуб, що це означає? Воля. Ну, воля. Щоб вони всі вільні, можуть спокійно ходити, жити, як хочуть. Так, так. Можуть полетіти кудись. Хочуть. А на суп, на борщ не беруть, не забирають? Ні, це ні. Як добре, нормальні люди. Побачите, вони, подивіться, якщо б їх там забрав би. Це ж вони самі підійшли, це ж не я прийшов. А оцей будиночок, оце що таке? Це не для птахів? Ні. Це буде рецепшн, так, для цих будиночків. Будиночки там можна буде відпочивати? Так, це кожен будиночок, це не віли, там, дідика чи когось там. Це кожен будинок на 7 номерів. Люди будуть приїжджати сюди, відпочивати. Для спортсменів. Не так просто усе вдавалося зробити В'ячеславові. Художник за фахом, людина з естетичним смаком. Після народження першої дитини думає, як пригодувати родину. Доводиться займатися бізнесом, а мистецтво відкласти до кращих часів. А вам важко було почати? Так, завжди все важко. Все, що тут зроблено, це зроблено вопреки всьому. А що найважче було? А все. Отримати оренду, отримати дозволи на будівництво, отримати екологічний висновок, отримати все. На початок кредит – все тяжко. Зараз же немає перепон? Вже більш-менш спокійно? Перепони постійно. Хтось там щось написав, прибігають. Ну, забувають, що у нас є міська влада, адміністрація обласна, прокуратура, міська, обласна, є МВД. І люди забувають, що це є, воно працює. Але ж яка це радість для людей. Більшість людей вам таки дякують. Ну, я вдячний за це. То, що якщо б не вдякували, то що руки опускаються. Вже коли з'явилися фінансові можливості, чоловік втілює у життя свою давню мрію – створити центр культури, дозвілля та спорту, звичайно, з розмахом, щоб було де насолодитися територією і позайматися найдорожчим видом спорту. Це ж ми на березі Дніпра, у нас тут Федерація парусного спорту. Ну, зараз нема можливості займатися. Є. Слава Богу, міська адміністрація. Обласна адміністрація, військова, пішли нам на зустріч, і діти займаються, незважаючи на військовий стан. І тут будується Олімпійський центр парусного спорту. У нас є діючі чемпіони України. В цьому році тут ми проводили Кубок України по парусному спорту. І люди, коли приїжджають, кажуть, кращого місця, ніж у Дніпрі, в нашій Україні нема. Тобто акваторія так зроблена тут, вона саме велика, тут вітер завжди є. Це, як кажуть, місце послане Богом. Взагалі, то цей спорт досить таки недешевий. Недешевий, да, так. І щоб займатися, то треба мати створити, можливості. Створити умови для них. Тому умови створив, родина дідів створила ці умови, а інше купили палатки, зробили місце сліпи, причали. І також батьки дітей. Вони займаються цим теж.
Будівництво триває, але вже зараз ми бачимо велику кількість людей, які спеціально приїздять сюди погодувати з рук тварин, птахів, помилуватися заходом сонця. Моральний дух нації – це теж від нас, від кожного залежить. Якщо ми будемо жити в чистоті, і військові, які приходять в відпустку, чи після поранення вони проходять реабілітацію їх, вони повинні бачити, ради чого вони захищають нашу землю, ради чого вони живуть, ради чого вони боронять нашу націю. В'ячеслав Дідик, активний волонтер, опускати руки не звик і ні в якому разі не збирається зупинятися. Його підтримують найближчі люди, родина і мрія побачити Україну вільною, сильною та незалежною. Один би Дідик, який би гарний би не був, якщо б не було людей, які йдуть поруч і допомагають створювати цей парк, Дідик би сам би нічого не зробив. Ми вчилися разом стригти ці туї. І ви стрижете? Перед тим, як щось робити, покажи, як ти це робиш сам. Купили інструмент. Ну, тобто нема такого, що ви там наняли бригаду? Ні. Це дуже дорого наймати когось. Треба виховувати своїх і давати людям рости. Я їм кажу, хлопці, дивіться, ви ж приводите, ви ж теж є частина цієї території, цього парку. І ви теж прийде час той, прийдете з дітьми, внуками і скажете, це ж я теж до цього маю відношення. Знаєте, що мені ще здалося, що ось якраз у війну з'явився якийсь такий стимул ще більший робити. Не було такого відчуття у вас? Як це не було? Ну, за цей рік, який був, ми посадили десь 1020 тільки кустарника. Ми засадили набережну, яка йде прилегла територія. Знаєте, коли розказують, для чого ти там то робиш? Не повинно бути українця, що це моє, отут я зроблю краще. А от там я зроблю гірше, то що це не моє, воно все наше. От дивіться, от таке було раніше. Бачите, от серце Арчика тут, там все, тут бонечки, ну, ні, це добре, що люди люблять своїх тварин. Але ж кажу, всьому своє місце повинно бути. І коли люди розказують, що як було до як клубу було гарно, ну вибачте, коли тут було, тут бомжі були, і тут були шалаші, був срач, то у нас громадська там організація каже, вони не мають права це робити. Ну знаєте, ну, тобто людина приходить, садить дерево і каже, я тут не буду ніякого там робити бізнесу якогось там ще, просто роблю красоту. Він каже, ні, ти не маєш права. От дивіться, оце посаджено вчора-позавчора, оце, бачите, кизільник. Вони цвітуть білим кольором і будуть у нього плоди, воно затягнеться, буде гарно. Тут ще будуть жовті кусти посаджені. А далі ж, бачите, тут іде озеро. От, давайте піднімемося. Оце в цьому році посаджені сосни взимку. Війна війною, але ми з осені 22-го все засаджували. Тобто життя продовжується. Ваша мрія? Головна це перемога. Що ви не можете терпіти? Не брехню. Що найбільше любите? Свою батьківщину, свою родину. Чим ніколи не поступитесь? Своїми ідеями батьківщини. Про що шкодуєте? Ні про що не шкодую. Перед чим не встоїте? Перед усім стою. Ніколи не пробачите? Зраду. Ми з вами є свідками сучасного відображення непохитного, вільного, незламного українського народу. І сьогодні побачили приклад справжнього українського характеру в усіх його проявах.